Схожа історія трапилася вчора опівночі біля селища Моквин, що у Березнівському районі. Щоправда, із летальним фіналом. Водій шестірки, очевидно, хотів обігнати транспорт попереду, втім не розрахував можливості свого автомобіля та зіткнувся із вантажівкою МАН. Вазівкою керував 24-річний Сергій, житель Березнівського району. Ця подорож стала для хлопця останньою. Він загинув на місці події. Від передньої частини автівки фактично нічого не залишилося. Пасажир шестірки із численними ушкодженнями госпіталізований травматологічне відділення Березнівської районної лікарні. Є у нас така інформація, що дійсно водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Водії, я так розумію, не усвідомлюють тих наслідків, які можуть бути. Тому що переважно дорожньо-транспортні пригоди, там, де якщо водій керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, це в 90 випадках це є летальні випадки.